Лазі, що ти робиш? Я вже знімаю. Ну що, дорогі друзі, усім здорово, усім привіт. Ви на каналі Alpha Ukraine. Тобто блогер. В общем, ось дивіться, ми починаємо знімати Вево покатушки. Ось його голясик. Ми вже 100 років таке не знімали. А все-таки я вирішив, чому б ні. Ось мій легендарний лісопед. Вон. Україна. Ну що, будемо починати, будемо просто кататися. Не знаю, що з цього вийде. Якщо буде нормальна актива, будемо знімати далі. Ну а зараз просто поїхали. Все, полетіли, коротше. Якщо вам це сподобається, прожимаємо лайкозавра. Прожимаємо лайкос. Ми будемо далі знімати багато подібного такого контенту. Що ти взагалі думаєш про такий контент? На його канал також буде посилання, це Лайзі, якщо що. Який зараз чуть не нахитнувся. Я пам'ятаю, як я тут раніше катався вже неодноразово. Так що це файно. Я міг би теж також щось показати. Як оцей трюк. Спінер, ой, форсаж. Ой, йомаю. Ох, пригнув, нормально. Нормально дав по газам. Я можу також так кататися, чому б і ні. Ти бачиш, як я катаю? Без рук. Без ніг. Ой, з ногами, звісно. Рубать, стрит-рокер. Стрит-рейсер, йомаю. Ух ти. Нам направо. Дорога взагалі імба. Та дорога взагалі імбова. Ти що, чути упав? А ти знімати взагалі вмієш? Так. Да. А ще не вмію знімати. Да, прийдеться навчитися. Ну погнали. Газу на всі бабки. Ну я тут не можу без рук, тому що, друзі. Чути нахитно. Якщо вам таке сподобається, пишіть хештег влог, щоб було більше таких хештегів, тим буде більше такого контенту. Дуже інформативна інформація, чувак. Ти що? Розкажи щось взагалі цікаве про свій канал, можеш розказати, якщо тобі це надо. Ага. Я не знаю, я хотів щось подібне зняти вже давно, ще 2 роки тому, але не було такої можливості. Та й самому якось воно не те. З компанією воно цікавіше. Ти хто? Привет! Ну що, погнали? Полетіли! Ти Лазі, ти взагалі повинен відео на канал знімати, ти повинен бути популярним. А то що ти лінися, чувак, не працюєш? Перед! Якщо цьому відео хоча б набереться 20 лайкосів, це може... Я не знаю, чуть мене чиняли у нас у Твіттер. Це погано. Дай колесо спуска. Ми зараз їдемо в Одесу, як би. Київ. Ти казав в Одесу. Харків їдемо? Ну так, ну що, ми виїжджаємо зараз в Київ тоді, як і домовлялися. Тому що нам треба з'їздити до своїх друзів. Як ти що взагалі хочеш? Ух, йомаю. Та не упади ти. Час, подожди. Ой, йомаю. Не надо. Поїхали. Сам Ярик водив, а я нормально їду. Так. Ну що, ми виїжджаємо далі. А, до речі, ми зараз тут зробимо прев'ю, напевно. Ми зробили фоточки. Ми все зробили, якби. Ми зробили скріншот. Всі фотки будуть в Телеграмі. Я також, можливо, щось в Інстаграм викладу, якісь ексклюзивні кадри. Посилання на його канал буде в описі. Підписуємося. Ну що, погнали? Погнали? Направо. Поїхали. Дивись, зараз буде горка тут, я тобі одразу кажу. Я тобі кажу, одразу горка буде, так що не газуй на всі бабки, поняв?
дуже перестать тормозити. Та я їду, їду. Так. Мов не Максим. Максим. Максим, мов не Максим. А наліво нам надо. Нам, короче, наліво надо. Да, їдь направо лучше, да. Да, тепер наліво. Да, что ты на айфоне гуляешь? Что? Думаю, я на айфоне стримлю. Да. Ты реально думал, что... Тоді, думаю. Ну, я на айфон давно стримив, чувак. Короче, поехали. А, ну, кого я стримив, тоді інші ігри, я тоді грав на цьому телефоні, на Poco, старому. Ну що, дорогі друзі, таким був відеоролик. Поставте свою вподобайку, а ми далі будемо знімати для вас цікавий контент. На цьому все. Підписуємося на наші канали, все є в описі, всі посилання є там. Усім удачі, усім пока!